Вони сприяють якнайшвидшому поверненню безробітних громадян до роботи, здійснюють якісний добір працівників на замовлення роботодавців, організовують своєчасну виплату матеріального забезпечення, надають послуги з державного соціального страхування на випадок безробіття. Ці та ще низку інших професійних обов'язків щоден якісно виконують фахівці Прилуцької міськрайонної філії Чернігівського обласного центру зайнятості. Кваліфіковані спеціалісти докладають значних зусиль, аби громадяни, що звернулися до них за допомогою, отримали належний соціальний захист, виконують роль і соціального працівника, і психолога. Працювати у соціальній сфері дуже нелегко, передусім психологічно. Треба вміти розрадити людину, яка попала в скрутну ситуацію, залишилася без роботи, без способу до виживання. Також необхідно треба знайти роботу і спільну мову із роботодавцем, щоб задовольнити його потреби, підшукати необхідну вакансію. Кожен держслужбовець центру зайнятості – професіонал своєї справи. Щодо об'ємів роботи, такий розподілено на три відділи. Перший спеціалізується на співпраці з роботодавцями, другий займається працевлаштуванням безробітного населення, третій здійснює профорієнтаційну роботу. З початку цього року забезпечено роботою майже 2,5 тисячі мешканців міста та району. А всього на обліку за цей період перебувало 3900 осіб. Тобто кожний другий безробітний, який звернувся до Державної служби зайнятості, зміг знайти роботу за допомогою наших фахівців. Сьогодні на обліку соціальної установи перебуває 718 громадян, з них 450 осіб – населення Прилуцького району. Найбільший попит на ринку праці міста та району спостерігається для працівників сфер торгівлі, громадського харчування. Кваліфікованих кадрів не вистачає і в робітничих професіях. Це продавці продовольчих, непродовольчих товарів, а також кухарі, це слюсарі, електромонтери, будівельники, швачки, водії. Також пропонується робота і для громадян, які не мають освіти або фахової підготовки. Це, зокрема, вантажники, підсобні робітники, прибиральники. Але при цьому у нас гостро відчувається відсутність спеціальності для осіб, які мають вищу освіту. У службі зайнятості зауважують, надзвичайно актуальною залишається тенденція підвищення престижу робітничих спеціальностей. Цим безпосередньо займається провідний фахівець профорієнтації Ірина Микитенко. Серед пріоритетів профорієнтації як дорослого населення, так і молоді. Такими заходами вже охоплено 2166 учнів міста та району. Відвідуючи загальноосвітні навчальні заклади, ми навчаємо наших учнів про світ професії. Ми постійно працюємо над підвищенням надання якості профконсультаційних послуг. На даний час для населення запроваджується новий профдіагностичний комплекс онлайн-консультацій «Моя професія». На сучасному етапі сервісна установа покращує обслуговування, пропонуючи нові технології підбору кадрів та пошуку роботи. Зокрема, створено уніфіковану оперативну базу вакансій, шукачів роботи та можливостей проходження професійного навчання по всій країні. Ми проводимо широку роботу із роботодавцями, які є надавачами цих вакансій, які можуть сприяти працевлаштуванню нашого населення. Підбір працівників їм здійснюється не лише за нашими безробітними, а і на широкому ринку праці. Тобто це аналізується і ЗМІ, і сектор рекрутингу в нас розширює ці межі наших шукачів роботи в цілому по Україні. Для вирішення кадрових питань служба зайнятості пропонує роботодавцям презентацію відеовакансій, які розміщуються в мережі інтернет, а також демонструються на заходах з шукачами роботи. Діє електронна черга, реєстрація безробітних, запроваджено електронний кабінет для роботодавців і безробітних, через які можна як подати інформацію про вільні вакансії, так і ознайомитися з послугами центру зайнятості. Із січня 2018-го свою роботу розпочав і сектор рекрутингу. Це перехід від роботи з безробітними, відповідно, у нашому центрі зайнятості, до роботи з усім працездатним населенням
це, зокрема, і поза межами центру зайнятості. Тобто ми маємо можливість оперативно задовольнити потребу роботодавців, користуючися і соціальними мережами, користуючися резюме, виходимо на веб-портали, де потрібно працівники, хто шукає роботи, або відповідна професія, які затребуваної. Попри всі зміни та вдосконалення, головною цінністю соціальної сфери залишаються працівники, зокрема і фахівці центру зайнятості. Традиційно в першу неділю листопада, згідно указу президента України, відзначають День працівника соціальної сфери. У 2018-му його відзначення припало на 4 листопада. Всім колегам, працівникам соціальної сфери, я всім зичу в першу чергу міцного здоров'я, миру, добробуту, сил та наснаги у виконанні складних завдань, які стоять перед нами, родинного затишку і всього найкращого.